Друзі, всім привіт! Вже сьогодні збірна України буде грати проти збірної Бельгії у третьому турі групового етапу Євро-2024. І ми на нашому каналі традиційно робимо симуляцію цього поєдинку, аби подивитися, хто ж сильніший в грі FC24. Прохання близько до серця не приймати той результат, який буде, адже ця симуляція спрямована виключно на те, щоби зарядитися емоціями напередодні головної зустрічі. Ну що, сідайте позручніше, буде 100% цікаво, давайте будемо спостерігати за збірною України та збірною Бельгії. Для цього у нас вже все готово. Ентоні Тейлор вже вивів команди на футбольне поле. Стартовий свисток і збірна Бельгії розігрує м'яч в центрі поля. Штутгарт, Mercedes-Benz Arena чудово приймає обидві національні команди, ну а нам лишається тільки спостерігати за цим чудовим поєдинком. Досить неочікувано, але синьо-жовті та червоні дияволи до цього ні разу не пересікалися на футбольному полі. Примітно, що тут йде мова не тільки про офіційні поєдинки, а й загалом про будь-які матчі. Навіть товариські їх не було, тому сьогодні ми з вами побачимо історію. Історію протистоянь вперше цих двох національних збірних. Ну що ж, поки збірна Бельгії м'яч контролює. Фас відпасовує лівіше на Теата. Теат з м'ячем, ніхто його поки що не пресингує. Він може собі декілька разів ось так розвернутися. Ось зараз Караско ліворуч ще пересікає центральну лінію. Далі пас на Теата. Теат там попереду Лукаку забігає. Лукаку потрібно нейтралізувати. У Лукаку потрібно м'яч відібрати. Юхим Конопля. Лукаку ставить корпус. Потрібно м'яч відібрати, допомогти. Ось так, молодчинка Юхим Конопля до останнього відіграв. Лукаку, ви ж просто подивіться, яка вона потужна машина. Поставив корпус і підійти до нього абсолютно ніяк не можна. Збірна України в атаці. Артем Довбик на лівому фланзі. Артем Довбик і дуже легко м'яч в нього відібрали. Що хотілося би сказати, що, власне, у Ромелу Лукаку на цьому чемпіонаті Європи вже 3 забитих м'ячі. Однак ці 3 забиті м'ячі були скасовані після перегляду ВАР. Так, всі вони по заслугам скасовані, але дуже не хочеться, аби Ромелу Лукаку ось якось понесло на матчі збірної України. Тому будемо надіятися на те, що він буде себе проявляти точно так, як в попередніх матчах. Ну що ж, Лукаку знову в атаці. Подивіться, яка машина ставить корпус на Теата. Теат назад відпасовує на Кевіна Де Брюйне і відбирають наші хлопці м'яч ненадовго. Знову атака. Потрібно відбитися від бельгійців. Ось тут Юхим Конопля дуже добре на фланзі своєму намагається оборонятися. І Ілья Забарний забирає м'яч у Теата. І може бути наша швидка контратака. Судаков далі на Циганкова. Віктор Циганков. Віктор Циганков на правому фланзі. Назад трішечки змушений віддавати. І ось тут Судаков знаходить Артема Довбика попереду. Артем Довбик може зайти до штрафного майданчика. Можна щось виграти. Артем назад на Судакова. Судаков чудово на Циганкова. Циганков з правої ноги стріляє. І м'яч рикошетом після Теата летить не у бік воріт, і там м'яч бельгійці забрали під свій контроль. Наразі після 2 турів у кожної збірної в квартеті І є в активі по одній перемозі та відповідно по 3 очки. Однак з виходом у плей-офф далеко все не так просто, про що ми з вами поговоримо трішечки згодом. Після ось цієї атаки збірної Бельгії Жеремі Доку непогано на правому фланзі прибрав одразу 2 футболістів збірної України. На Онана відпасовує Жеремі Доку, підтримує цю атаку. Жеремі Доку, м'яч нього ніхто не відбирає. Онана виривається до штрафного майданчика збірної України. Онана, його потрібно накрити простріл. Анатолій Трубін спокійно після цього прострілу м'яч забирає до своїх рук. Ви знаєте, якби не Анатолій, то далі стояв Ромелу Лукаку, який би 100% замикав ось цей простріл від Онана. Ну що, наші хлопці з м'ячем і 45 хвилин вже позаду. Мабуть, зараз буде свисточок. Так і є. Свисточок і перший тайм національні збірні розписують нічию. Давайте швиденько пройдемося по статистиці, подивимося, на чийому вона боці. Ну, а після чого продовжимо тайм номер 2. Бачимо, що володіння повністю за бельгійцями, однак удари по воротам у нашої збірної один був, і це був удар Віктора Циганкова. Ну що ж, другий тайм, надіюся, він буде цікавий за перший, тому давайте спостерігати. Як і обіцяв, можливо, пройдемося по тому, що потрібно для збірної України, аби вийти до раунду плей-офф. При перемозі над збірною Бельгії Україна пройде з першого місця, якщо у паралельному матчі Словаччина-Румунія буде перемога перших або ж нічия. При умові тріумфу Румунії українці будуть другими. Якщо буде нічия з бельгійцями, а в паралельному матчі будь-яка команда переможе, то ми вийдемо з третього місця. Однак, якщо буде 2 нічиї у 2 матчах, тоді підопічні Сергія Реброва поїдуть додому. Отже, у нас заміна. Тілеманс на футбольному полі з'являється замість Онана.
Ну і найгірший розклад – це коли ми програємо збірній Бельгії. Тоді нам потрібно, щоб збірна Румунії у матчі проти Словаччини перемагала. Тоді в українців і словаків буде однакова кількість очок, але зіграє роль перемога синьо-жовтих в особистих зустрічах. В такому разі Україна опиниться на третьому місці. Проте потрібно буде ще спостерігати, як в паралельних матчах ось зіграють інші команди. Ну що ж, ми в атаці, зараз хочете спостерігати за збірною України. Михайло Мудрик на лівому фланзі. Михайло Мудрик виривається до штрафного майданчика збірної Бельгії, відпасовує на Зінченка. Зінченко лівою ногою б'є, блокується цей удар. Непогано, непогано у другому таймі, вже є якась небезпека попереду воріт Кастельса. Але ж бачимо, як чудово сьогодні в обороні діє Віталій Миколенко. До речі, так, Миколенко сьогодні грає в нашій симуляції, повертається він, на що ми і також надіємося, що буде у сьогоднішньому реальному матчі. Миколенко готувався до цього поєдинку, і Сергій Ребров сказав, що він вже 3 дні готувався з головною командою. Так, зараз Теат на лівому фланзі, на Кевіна Дебрюйне, перепрошується Караско. Караско з м'ячем назад на Теата, Теат, і як же ж Ілля Забарний. Ілюха Забарний м'яч відбирає в Теата і розпочинає атаку своєї національної збірної. Що ж, Віктор Циганков на правому фланзі. Віктор Циганков, ви просто подивіться, яка швидкість. Пришвидшується наш український вінгер. Віктор Циганков виривається до штрафного майданчика збірної Бельгії. Можна відпасовувати, там є вільні партнери по команді. Віктор Циганков занадто довго м'яч, ну, чекає, тримає. Удар є, перший заблокований, другий заблокований. Ну, як на мене, занадто довго Віктор Циганков працював з м'ячем, можна було відпасовувати. Ну що ж, у нас на футбольному полі з'являється Микола Шапаренко замість Володимира Брашка, ну і Леонардо Тросард також на футбольному полі з'явився у збірної Бельгії. Зараз подивимось, кого він замінив. Ну а поки що кутовий, який закінчується ударом, поворотом від збірної України, і знову на воротах Кастельс. Що ж відбувається? Замість Мангала вийшов на футбольне поле Леонардо Тросард. Також хоче збірна Бельгії йти в атаку і забивати українцям. Ось зараз Артем Довбик на ударній позиції. Удар, який ще ж удар під праву стійку. І що робить Кастельс? Ну як так? Михайло Мудрик йде з футбольного поля. Руслан Малиновський замість нього з'являється. 78-ма хвилина зустрічі. Можна сьогодні перемагати бельгійців. Ми це демонструємо. Ще один кутовий. Олександр Зінченко. Подача. Є ще один удар головою. І знову Кастельс на місці. Знову Кастельс на місці. Що відбувається? Скільки ударів за останніх 20 хвилин збірна України нанесла по воротам збірної Бельгії? І все безрезультатно. Лукаку спиною до воріт розвертається. Луки Бакіо. До речі, Луки Бакіо не зіграє в матчі, він дискваліфікований. Але гра чогось його поставила і... ні! Пропускають українці! Забиває Кевін Дебрюйне. Забиває Кета як? Та подивіться, просто всі хлопці лежать на газоні, всі засмучені. Та звісно, у нас мінімум було 6 ударів в другому таймі. Потім подивимось на статистику, і ми пропускаємо на 86-й хвилині. Як так? Чому дали бити Кевіну Дебрюйне? Не розумію, хіба ми не знаємо, що він чудово стріляє по воротам. Потрібно спостерігати до останнього. Малиновський в атаці. З лівого флангу Малиновський. Малиновський, подача на Зінченка. Зінченко б'є з розвороту! Все. Фінальний свисток. І у нашій симуляції, на жаль, збірна України поступається збірній Бельгії з рахунком 1-0. Червоні дияволи перемогли. Але як перемогли? Давайте дивитися на статистику. І мені здається, це абсолютно несправедливо. Друзі, ви ж можете в коментарях написати, як ви думаєте, який сьогодні буде рахунок в реальному матчі. Наші симуляції, вони не завжди збуваються, тому не варто на це звертати увагу. Але навіть попри те, що Україна програла в симуляції, вони достойно програли, як на мене. Чудову гру демонстрували, атакували. Ось, ну що ж, статистика. Давайте швиденько пройдемося по статистиці. Ну, зрозуміло, що Бельгія перемогла. Так, так, це все зрозуміло. Дайте нам статистику. Статистику матчу. Як я й казав, щонайменше 7 ударів у другому таймі. Перший удар був в першому таймі, один всього-навсього, і 7 в другому таймі у збірної України. Володіння підтягнули до 43%, і всього-навсього один удар у бельгійців, і він вийшов вдалим. Друзі, все, на сьогодні все. Ось така симуляція у нас вийшла. Надіюся, що збірна України пройде до раунду плей-офф, на що я всім серцем надіюся. І хочу, щоб це сталося. Тому, якщо ви разом зі мною,
підтримуйте збірну, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго, до побачення.